Друзі, всім привіт! Вже розпочинається та пора, коли термометр показує не плюс, а мінус. А це означає, що час для зимової риболовлі. Зимова риболовля – це, напевне, один з найбільш очікуваних активних видів відпочинку. І, звичайно ж, в основному рибалки при перших же морозах неодмінно прагнуть вийти на лід, який ще є небезпечний та незміцнілий. Розповім вам про основні правила поведінки на тонкому льоду. Я надіюсь, що ви їх будете дотримуватися і збережете здоров'я, а можливо навіть і життя. А перед тим, як розпочати, я попрошу вас підписатись на канал та поставити вподобайку відео. Також напишіть у коментарі, чи полюбляєте ви зимову риболовлю? Так, перше правило. Лід повинен бути не менше 5-7 см. При цьому він повинен бути прозорим і чистим. Якщо лід має каламутний або молочний колір, то бажано від ловлі відмовитись. Друге правило. Необхідно пересуватися по льоді повільно і плавно. Ковзуючи, не намагайтеся перевіряти його міцність стуком ногою. Візьміть краще довгу палець. Третє правило. Не підходьте до затоплених дерев, до берегів, які підмиваються, або інших предметів, що вмерзли в лід. В цих місцях лід дуже тонкий. Ви можете легко провалитися. Четверте правило. Раджу рибалкам не виходити по одному на перший лід. Краще всього бути у трьох або хоча б вдвох. Відстань один від одного – 3-5 метрів. П'яте правило. Речі, що ви взяли з собою на риболовлю, повинні бути легкі і зручні, перенесені, щоб у випадку потрапляння під лід ви могли швидко їх позбутися. Шосте правило. Обов'язково візьміть із собою спеціальний рятувальний комплект для зимової рибалки, або хоча б міцну мотузку, а ще краще і те, і інше. Помістіть їх в легкодоступному місці. Ну і звичайно ж, не потрібно вживати спиртні напої, стрибати на льодові, виходити на риболовлю в несприятливі погодні умови. А якщо все ж таки ви попали під лід, то перше, намагайтеся не панікувати. Оцініть ситуацію навколо, в якому становищі ви перебуваєте. Друге, намагайтеся вести себе спокійно, не борсуючись у воді і не навалюючись всім тілом на кірку льоду. Лід обвалиться під вашою вагою. Третє, щоб не зануритися у воду повністю, розкиньте руки широко. Четверте, постарайтеся тіло привести в горизонтальне положення. Обіпріться ліктями об лід і викиньте на лід ногу, що знаходиться найближче до кромки льоду, і поворотом корпусу витягніть другу ногу. П'яте. Спокійно, не швидко, спробуйте відповзти від цього небезпечного місця, кличте на допомогу. Шосте. Негайно викрутіть промоклий одяг або переодягніться. Сьоме. Знайдіть місце, захищене від вітру, укрийтеся ковдрою, випийте гарячий чай, підкладіть грілку, пляшки, наповнені гарячою водою до грудної клітки, до голови, під пахви. Також ні в якому разі не розтирайте тіло, не приймайте алкоголь, це тільки завдасть шкоди організму. При розтиранні суден почне надходити охолоджена кров до серця, що може призвести до зниження температури тіла, а алкоголь призведе до пригнічення нервової системи. Сподіваюся, ці правила та поради стануть вам в нагоді при зборі на рибалку і зроблять максимально безпечною. Також можете поділитися цим відео з друзями, аби їх попередити про небезпеку першого льоду. Дякую за увагу. До нових відео.